Добрый вечер. Добрый вечер. Добрый вечер. Програмі? Да. Не запрошували? Ну, не запрошували, люди запросили. А які? Був народ, який люди. Куди йти? Не запрошували. На який? На другий поверх. Немає. Немає цій програмі. Так, і минулій не було. І минулій. І в попередні три роки в республіці не було. Що це таке? Давайте виправляти. Так давайте виправляти. Ну, просто сьогодні ми цю ситуацію не виправимо. Чому не виправимо? У нас є ще всі люди, які запрошені, вони вже є. Так мене народ просить, люди просять. Я вчора був біля мерії, всі кажуть, ми не будемо дивитися справедливість, бо вона не справедлива. Редакторська група визначає, хто бере участь в конкретній програмі. З огляду на те, а з яких, скажіть, будь ласка, ви кажете, редакторська. Сьогодні в нас по одному представнику. Ми запрошували лідерів парламентських. Вибачте, подивіться, зайдіть на сайт ЦВК. 9 парламентських партій, в тому числі Радикальна партія, яка представлена мною. Вам відкриють, будемо стукати. Аскухоморзе. Може так зрозуміти. Цікаво, який же тут пароль? Може так? Точно. А? І студію закрили. Оце вам така справедливість. Дайте я на вила візьму цю справедливість. Оце, бачите, яка справедливість, а? Це ж повна несправедливість. Ганьба. Справедливість називається. Де справедливість на каналі Інтер? На провладному каналі. Паразити, відкривайте! Народ прийшов! Точно, заскочили як щурі через чорний хід, позаводили гостей. Де цей лякливий Чечетов чи хто там? Кролік? А? Бач, як щурі позаскакували через чорний хід. Боягузи! І ці боягузи керують країною. Ганьба! Горе такій країні, такому народу, в якого такі поводирі, а? Вони через чорний хід, як щурі, біжать, бо бояться ви.